На календарі 12 червня, п'ятниця. Сонце зійшло о 4 годині 56 хвилин, захід о 20 годині 46 хвилин. Тривалість дня 15 годин 50 хвилин. Місяць у Тельці. Йде 25-та місячна доба. Сьогодні імени відзначають Яків, Наталія, Гвидон. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народними спостереженнями, якщо цього дня павуки трудяться, значить погода зміниться. А зараз якою буде погода 12 червня? За даними синоптиків, в Миколаєві та області увесь день утримається ясна погода, без опадів. Вітер північний 1,4 метри за секунду. Атмосферний тиск 761 міліметр ртутного стовпчика. Вологість повітря 28%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 17 до 25 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 24-29 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 17 до 21 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 24-30 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 35,5 градусів тепла була зафіксована у 1981 році, а мінімальна – 9,5 градусів тепла у 1950 році. Це був прогноз погоди. А далі – наш астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 12 червня? Овни. День несе пригоди, несподівані повороти в долі, обмани. Зірки застерігають вас від ризикованих підприємств, сумнівних знайомств та справ. Якщо вас запросили в гості, постарайтеся відмовитися або перенести свій візит на інший час. Можливо, чекають фінансові втрати, побутові клопоти або сімейна сварка. Тельці. Сприятливий день особливо для жінок-тельців. Вони зможуть досягти підйому в кар'єрі, проявити в повній мірі свій творчий потенціал або встановити нові зв'язки. Для чоловіків-тельців – ймовірні проблеми у сфері професійної діяльності або домашні клопоти. Скасуйте поїздки, тривалі відрядження. Близнюки. День несе пригоди, несподівані повороти в долі, обмани. Сприятливий день для жінок-близнюків, які зможуть встановити відносини з новими партнерами, піднятися службовими сходами або проявити в повній мірі свій творчий потенціал. Раки. Для вас настає непоганий період. Він стане плідним для оновлення, коли ви зможете сконцентрувати свою енергію. Творчий підхід до справи, насиченість почуттів, особиста привабливість і доброзичливість до оточуючих принесуть істотні плоди. Леви. Зірки застерігають вас від ризикованих підприємств, сумнівних знайомств та справ. Напруга сьогодні може зрости до межі, так як ви отримаєте погану звістку або відомості, які негативно характеризують когось із вашого ближнього оточення. Діви. Не давайте необдуманих обіцянок, постарайтеся відкласти візити та поїздки, спробуйте повернути справу так, щоб криза плавно перейшла в початок нової справи, відпочивати краще в сімейному колі. Терези. День спокус та провокацій. Сьогодні можливе переосмислення минулого і переоцінка цінності сьогодення. Не виключена конфліктна ситуація, яка може мати непередбачувані наслідки. Зірки радять час від часу стримувати свої емоції. Холодний розум – найкращий порадник у всіх кризових ситуаціях. Скорпіони. Пасивний день. Сьогодні будьте стримані в контактах, інакше прояв безтактності або зайва наполегливість можуть перешкодити ефективній діяльності та досягненням попереднього тижня. Постарайтеся всі неприємності сприймати по-філософськи. Стрільці. Сьогодні скоротіть спілкування, зустрічі або творчі шукання. Зосередьтесь на головному і постарайтеся не відволікатися на дрібниці. Ймовірно, проблеми і помилки у сфері професійної діяльності віднімуть весь ваш час. Козероги. Суперечливий день, коли відносини перевіряються на стійкість і потребують переосмислення. Будьте уважні при роботі з діловими паперами. Існує ймовірність помилки або фінансової втрати. Не давайте необдуманих обіцянок, швидше за все ви не зможете їх виконати. Водолії. Підвищена працездатність допоможе вам впоратися з будь-якими справами, особливо з тими, які вимагають концентрації уваги. День може бути повний різного роду несподіванок, як приємних, так і не дуже. Риби. Будьте уважні сьогодні. День може бути досить спокійним, але з неприємним відтінком негативних явищ попередніх днів. Якщо ви зможете вирішити важливі проблеми на роботі, виправити старі помилки, то в другій половині дня напруга спаде. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!